Першого погляду. Ай-я. Та ти що? Добрий день. Міша. Міша. Михаил. Михаил. Вертикал лимит. А то. А то. Боже, здесь такие люди у нас. Привіт, привіт, привіт. Мене звати Міша, мені 25 років. Представляю івано-франківську команду Vertical Limit. Хто нас не пам'ятає, перший сезон «Україна має талант». У прем'єрному сезоні талант-шоу неймовірна трійка брейкерів з Івано-Франківська завоювала серця всієї країни. Елементарно класний виступ. Хотілося кричати просто. У-ху! Після того, як нас показали, були гастролі. Люди підходили і там, о, це ви, точно ви там приймали участь на «Україна має талант»? Ми такі, так, а можна з вами сфотографуватися? Ми такі, ого, класно, давай. Популярність та сотні прихильників по всій країні звалилися як сніг на голову. Та хлопці досі не можуть звикнути до раптової слави. Інколи бувають люди, о, зірка. І такий думаєш, яка зірка, я той ж самий. Я так само ходжу в магазин, я так само там вдома прибираю. Міша так і залишився для всіх простим хлопчиною. І навіть своєї зовсім незіркової професії кидати не збирається. І я люблю майструвати, крутити меблі, робити ремонти. Майстер на всі руки. Так що, якщо що, звертайтеся. Щоденна робота і виступи з командою займають весь час. Та все одно хлопець знаходить в собі сили щовечора йти до тренувальної зали. Вже 2 роки Міша фанатично працює над собою та розвивається в різних стилях. І все заради одного – підкорити нову вершину танцюють всі. Я обіцяю, що сьогодні всі побачать іншого Мішу. Я вижу, ти серйозно настроєн. Ми будемо теж за тебе волноватися і пожелаємо тобі удачі. Давай. I woke up today in London. As the plane was touching down. Красавец, такой баланс. Еще отсюда в Даллас. Вот чувак, что надо было. Maybe I'd be back around. Ну что-то в нем есть, правда. If this keeps me way much longer. I don't know what I would do. You got to understand it's a hard life that I'm going through. And when the night falls in around me, I don't think I'll make it through. Use your light to guide the way. Oh, oh. All I think about is you. But LA's getting kind of crazy. And New York's getting kind of cold. Just can't wait to get back home. And all these days I spend away, I'll make up for this. Так. I need your love to hold me up. Крутой. Миша. Ты знаешь, редко бибои вот идут на какие-то эксперименты серьезные. И
В данном случае у тебя, мне так кажется, что тебе получилось синтезировать два направления – контент брейкданс. И видно, что твой сильный стайл, да, брейкинг, эти трюки – это твое. Ты настолько гармонично в них смотришься. А контент добавил душевности, искренности. Мы хотим видеть зрелого, уверенного, пришедшего за победой Мишу в сотне. Мишаня, ой, только ты ж знаешь, я в тебя верю. Два роки самостійних тренувань пройшли недаремно, і Міша вірить, його головна вершина ще попереду. Таким яскравим початок кастингу у Львові не був ще ніколи. Двоє хлопців вже дали жару на сцені, і судді чекають на першу дівчину.